ґрунтуючись на історичні факти та докази, козаки почали курити, а точніше воскурювати трави задовго до появи самого тютюну, про що говорять детальні аналізи залишків смол в козацьких люльках. Є сучасні дослідження вчених, що підтверджують версію куріння козаками чаклун трави. Дослідили близько 200 козацьких люльок, що зберігалися в українських музеях. І вчені зробили хімічну експертизу. Сліди нікотинових смол знайшли тільки на люльках, що належали до кінця 17 та початку 18 століття. На всіх інших люльках більш раннього періоду нікотинові смоли не виявлені. Зате знайдено сліди смоли саме від козацької чаклун трави. Вся подана інформація в цьому відео має виключно ознайомлювальний характер і не є керівництвом чи закликом до дії. Тож, про секрети чаклун трави, основного компонента козацької люльки, та про козацьке здоров'я в цьому відео. Як лікарський засіб, чаклун трава була відома і широко застосовувалася у китайській та індійській народній медицині. Швидше за все, в 21 столітті козаки-травники-характерники потрапили під статтю Кримінального кодексу. Але в 16 столітті завдяки цим целителям вигравалися цілі баталії та битви. Ставилися на ноги немічні хворі, і сама битва йшла не на життя, а на смерть. Кожен поважний козак мав мати власну курильну люльку. Форма, розмір та порода дерева люльки свідчили про статус козака. Але цю траву козаки не тільки курили. Насіння чаклун трави козаки використовували як джерело таких собі необхідних поживних речовин. А також вони знали про користь цієї трави для печінки. Науковцями доведено, що користь клітковини чаклун трави полягає у великій кількості грубих рослинних волокон, які, немов щітка, очищають організм від шлаків, токсинів та продуктів розпаду тканини. А грубі волокна і клітковини є чудовим живильним середовищем для біфідобактерій, що населяють товстий кишечник, і це позитивно позначалося на стані імунітету. Клітковина чаклун трави містить цінний білок, корисні ненасичені жири та повільні вуглеводи. Цю клітковину козаки додавали в каші та салати. Козаки вміли обробляти зерна чаклун трави. Вони отримували максимальну користь для свого організму. А найміцнішим з погляду позитивного ефекту є олія з чаклун трави. Переважно олію видобували шляхом холодного віджиму. Таку олію козаки використовували в їжу. В цьому маслі, в цій олії з чаклун трави містяться полінасичені жирні кислоти омега-6 та омега-3, кількість яких вища навіть, ніж у риб'ячому жирі. Також у цій олії містяться незамінні амінокислоти, які наш організм може отримувати лише з продуктів харчування. Усього одна столова ложка олії з чаклун трави на день заповнює запаси вітамінів та мікроелементів в організмі. Отримав козак користь чи шкоду від воскурювання чаклун трави та суміші козацьких трав залежало тільки від самого козака. Так як з усіма лікарськими засобами головною умовою використання козацьких сумішів та чаклун трави було суворе дотримання, дозування, котре складали досвідчені целителі козаки. Для кожного цей рецепт був індивідуальний, як то кажуть, кожному по потребі. Це була в основному суміш корисних трав в різному дозуванні. Козацькі рецепти треба було знати кожному козаку, бо в іншому випадку негативних наслідків можна було не уникнути. Також козаки заварювали листя чаклун трави та робили лікувальний чай. Перші згадки про чай із листя чаклун трави датуються першим тисячоліттям нашої ери.
жителі Китаю та Індії активно експериментували з приготовленням різних відварів та чаїв на основі трав. Такий продукт приводив у норму тиск, усував нудоту, заспокоював нервову систему і чинив протизапальну та імуностимулюючу дію. І ще раз коротко пройдемося по козацьким цілющим травам, які козаки курили в трав'яних сумішах, залежно від потреби козака. Я вже це говорив у попередньому відеоролику про секрети козацького тютюну, але зараз просто нагадаю, що куріння м'яти прискорювало роботу мозку, мало приємний смак та аромат. І ця трава заспокоювала нервову систему. Тірліч найчастіше до люльки додавали літні козаки, щоб позбавитися ревматизму. Любисток служив основним антисептиком для лікування порізів, ран та інших запальних процесів. Рани обкурювали цим димом. В ефірних маслах материнки знаходиться заспокійливий елемент корвало. Трава полинь додавалася для отримання яскравих снів. Також полинь має м'який, психотропний та галюциногенний ефект, тому дозування полину було мінімальним. І, до речі, полинь також використовувався для стимуляції видалення шлункового соку та жовчі. Трава мати-мачуха – це відомий відхаркувальний засіб. Його також додавали по потребі. Трава шавлія традиційно використовувалася як засіб для лікування багатьох поширених захворювань. Деякі з них – астма, стенокардія, запалення порожнини рота та горла, і також депресія та безсоння. Куріння чи брицю знеполювало і заспокоювало нервову систему, а основна діюча речовина в ньому – це тимол. Зараз його застосовують як дезінфікуючий і анестезуючий засіб. Трава ковалу додавалася для покращення і тонусу зору. Якась така альтернатива сучасним лінзам. А от чаклун трава мала п'янкий заспокійливий ефект, який допомагав козаку в медитації та концентрації. Також чаклун трава сприяла підвищенню апетиту і допомагала впоратися зі втомою в м'язах, зняти напругу, заспокоїтися та підготуватися до наступної битви. Гарна люлька, добра думка, так казали козаки. А ось досвідчений лікар із багатолітнім стажем, фітотерапевт, дослідник історії Анатолій Пастернак у своїй книжці «Козацька медицина» пише про чаклун траву слідуючи. З огляду на багато архаїчні елементи, що збереглися в запорозькому середовищі і дійшли мало не до наших днів, з часів індоєвропейських військових союзів, можна припустити, що воскурювання різних трав входило і в ритуальну практику січовиків. Як до цього подібне мало місце у скандинавських воїнів-берсерків, а також у ритуальній практиці інших народів світу. Більше того, подібна практика підготовки до бою могла мати місце в козаків-запорожців ще й в силу постійної взаємодії з мусульманським світом, котрий протягом століть використовував ці речовини в якості допінгу для своїх воїнів. Наприклад, подібні згадки існують про османських яничарів, пише Анатолій Пастернак. А ось стосовно того, чи вважали козаки куріння люльки гріхом чи ні, маємо таку козацьку приказку. Хто курить, але не плює при цьому, той гріха не робить. Але хто курить і плює на землю, той від пекла не втече. Бо земля всім нам мати, ми всі із землі, землею живемо і в землю знову підемо. І того земля не прийме, хто на неї плює. Ось так казали козаки. І ще дуже цікавий факт, що козаки ніколи не палили люльку перед святим причастям і в день причастя. Також для козаків було не прийнято палити в приміщенні, де були святі ікони, бо там Бог, казали козаки. І ще тому, що завжди біля ікон палився святий ладан. Ходить чимало чуток і здогадів про те, що саме турки перші, хто навчив запорозьких козаків культурі куріння. Я сказав би, що на початку 16 століття відбулася така собі масова глобалізація тютюну в Європі. Світ тоді розколовся на дві частини. Одна частина вважала, що тютюн – це зілля диявола, а інша – що це відмінний метод розслабитись. В
принаймні до другої категорії, належали турки, мусульмани. Пити алкоголь їм не можна, а от тютюн можна було курити. А ось козаки робили і те, і те. Вся козацька тютюнова термінологія турецького походження. Наприклад, слово «люлька» від турецького слова «люле» – трубка. А саме куріння по-турецьки «тютюн ічмек», що означає «пити див». З Туреччини також прийшли і «чубук», і слово «капшук», тобто «кісет». Дістати на той час немислимо дорогущий імпортний султанський тютюн мріяв, звичайно, кожен запорозький козак. А от у вільну годину козак використовував місцеву, набагато крутішу і кориснішу для його здоров'я суміш козацьких, українських, лікарських, цілющих трав, тим самим заспокоюючи свою нервову систему і налаштовуючись на черговий похід на ворога. Тож, бажаю всім здоров'я, далі буде!